Відбулося засідання постійної комісії обласної ради з питань гуманітарної політики та свободи слова. Депутати підтримали рішення свого колеги Сергія Адамовича щодо виділення додаткових 100 тисяч гривень на створення експозиції музею покуття міста Городенки. Вона буде присвячена сторіччю ЗУНР і акту Злуки. До речі, загальне фінансування цієї програми на два роки становить 4 мільйони 600 тисяч гривень. Також члени постійної комісії заслухали звіт про фінансово-господарську діяльність обласного телебачення Галичина за 2018 рік та плани на 2019. Крім цього, одним з питань, які розглянули депутати, було затвердження регіонального плану дій з реформування системи інституційного догляду за вихованням дітей в Івано-Франківській області на 2019-2026 роки. За словами освітян, він стосуватиметься всіх районів та об'єднаних територіальних громад, в яких є інтернатні заклади. Мова йде про масштабну реформу та реорганізацію, кажуть депутати. Ми сьогодні розглядали питання про припинення діяльності двох обласних освітніх установ, інтернатних установ – це Тлумача і Миколичина. Це вже питання йде в нас більше року. Справа в тому, що загальна стратегія реформування інтернатної освіти передбачає тим, що про створення нових, іншого типу навчальних закладів, де би ці діти могли отримувати освітні послуги. Тому припинення цих закладів, воно йде, ну, звучить в нас як припинення, насправді це є перетворення з одної установи в іншу установу, де буде мінятися певний профіль, де буде використовуватися і приміщення, і проводитися освітні та інші діяльності цих закладів. У нас є комунальний у Городенці, це районної ради Городенківської, в нас є університетський, якщо я не помиляюсь, також у Миколичині, у нас є міської ради, так? У Вістовій. А обласного комунального закладу нема. Дитячий оздоровчий табір. Тому от ми будемо утворювати відповідний комунальний наш оздоровчий табір. Він буде під управлінням соціального? Воно буде, органом управління буде обласна державна адміністрація в особі департаменту соціальної політики.